Ми зараз у Новотроїцькому, що на Донеччині, лінія фронту буквально в кількох сотнях метрів звідси. Саме цей район цього селища постраждав найбільше від військових дій. І ми ходимо разом з членами комісії, які відвідують виборців на дому. Це люди, які не мають змоги самостійно прийти на виборчу дільницю та проголосувати. Саме тут поряд знаходяться також і медики. Військові медики, які надають допомогу, і разом з цим на цій же вулиці живуть просто цивільні місцеві люди, які залишились досі і не виїхали з цієї частини. Однак, як розказали нам члени виборчої комісії, що більшість будинків тут вже залишені, або в них неможливо жити, або люди померли, які раніше тут проживали. І от зараз ходимо по будинках тут, як бачимо. Немає вдома. Теж немає вдома. Теж немає, все закрито. Так. Як ми побачили, що жителів цього будинку немає, це вже не вперше за цілий день, то їдемо далі, щоб подивитися, чи є ще люди з цієї вулиці, щоб проголосувати на дому. Члени виборчої комісії просуваються цією газелью. Це дві особи, секретар, який має список виборців. Тими, хто подав заявку на домашнє голосування, також інші члени комісії носять собою цю скриньку, які зберігаються виборчі бюлетені. Згідно законодавства України, журналісти так само можуть відвідувати це домашнє голосування, брати в ньому участь, слідкувати за тим, як відбувається цей процес. Добрий день! Всі разом, і військові, і медики, і цивільні люди, і члени виборчої комісії. Так живе Новотроїцьке в ці дні. Не тільки означені днем голосування, але й також війною, яка триває на сході вже Люда. П'ятий рік. Хазяйка! Достукатися до господарів. Я приїхала! Бачите, як забиті її стіни. Це вікно, щоб ви розуміли. Дівчата, не розбивайтеся. Громада. А тут трошки побило було, да? Добре побило. І оце бачите, як у нас бабушка учасник війни. І отаку долю міряли вікна. О, і хрен хто поставив, ні дверей, ні вікон. Оце як било, так оце тут, і отут. Але і аж у стінку. Стелю робили, так? Трохи чи ні? Га? Стелю робили. Ну так. Да. Так, Поляцька вага. Анна Геннадівна. Так, Поляцька вага Анна Геннадівна. Є 354. Що таке? Що случилося? Так, а як же ж її, щоб вона... Так як ти дочка її, ти її маєш право по закону за неї проголосувати. Ну давайте тоді, відміть. Так, розписуйся отут у відомості, ось що я тобі бюлетінь видаю, тому що жіночка вже... Зовсім. А да, де галочка, да. Галочка, да, надо очки надівати, тоже. Нічого. Баба стара. Так. Отут розпишись. Так, зараз я тобі одриваю, моя дорогая. І маєш право. Поки відбувається таємство голосування, варто зазначити, що ось ті самі вікна, які ми бачили з вулиці, коли заходили. Фактично їх немає, світло не потрапляє. Там так само, де проживає старша пані, вікна немає, воно просто забите. Тобто заставлено чи якимись, не знаю, дошками, чи можливо просто закрите. Так. Все голосування. Розкажіть, немає, так, вікна? Нема. Розкажи, що вибило, що дійсно там заложили кирпичом. А що ні, не заложили там. Ось дивиш, куди осколки летіли. Це два. Ось воно осколка. То вікон у вас зараз? Ні, це тут, це саме вже тоді, як оце ж у нас ударило ось сюди. І це двері летіло. Да, двері нарушило. Ну це вікно було відкрите, це спаслося. О, форточка була відкрита. А то отак летіли осколки, це побито тут було.
А зараз не відкриваєте, та? Ой, бо боїтеся, що можливо? Ми, у нас мала не спить у хаті до сих пор. Спить із нами в кухні. Я це прийде, ось настелила. О, буду спати сьогодні. І шурує до діда в кухню. Вона була в хаті в момент? А ми з нею там очки вчили уроки. А Наташа там гладила коло вікна. Як бехнуло, двері закриті були сюди. А баба стара сиділа коло вікна. Вова підійшов, син. А кровать її отак стояла. Така, ну що ти сидиш? Ти чуєш, що гепає? О, і її тільки та саме до кроваті дійшла, а сам сюди тільки вийшов. Якби щоб не вийшов, і вовків було б хана. Це 14-15 рік, так? 5 февраля 15-го року. Так. Дякуємо вам. Спасибо і вам. Бережіть себе. Їдемо далі до ваших сусідів. До побачення. А до сусідів до коца, так? Не помийте. Ми всі вона нас оправдає. Я з двері теж розета і прикольно. Домашнє голосування на лінії фронту. Зараз побачення. Зараз ми їдемо далі. Та важко сказати, скільки точно осіб живе на цій вулиці, тому що половина хат залишені, тобто немає мешканців. В частині живуть військові, а в іншій частині такі старші люди, часом поодинокі абсолютно. Це на тій стороні Романуха, на тій стороні. Як ми поїдемо на них? Маленькі. Зараз рухаємось далі на вулицю, яка ще ближче до лінії фронту, безпосередньо до КПВВ. Його можна бачити. Він знаходиться на цій трасі. Ті вже пагорби – це самісінька лінія фронту. Я зараз не знаю, бо тут військові, а дозволу на зйомку військових треба узгоджувати з офіцером. Так, тобто ми побачили, як відбувається це домашнє голосування. Люди не страшені, тому що війна все одно, попри те, що зараз відносно тиша порівняно з попередніми, з першими роками, з 14-15 початком війни. Однак це дуже крихке перемир'я, яке може зруйнуватися в будь-яку мить. Так. Проїжджаємо такий умовний блокпост, бачимо військових. Вочевидь, вони теж зараз збираються йти на голосування, тому що таке скупчення, яке зазвичай не притаманно цій місцевості, саме ось в цьому місці. Бачимо автобуси. Як ми бачили в першому турі голосування, коли були на Луганщині, то так само відбувалося. Групами військових привозили на спеціальні дільниці, вони не голосують разом з цивільними. Однак це побудовано таким чином, що лінія фронту не оголюється в цю мить, коли підрозділу немає на позиціях, коли люди голосують. Якраз ми зараз їдемо по дорозі і на горі, там вже видно КПВВ. Лінію, де люди перетинають. Так, лінію розмежування. Дивіться, який гарний тунель. Та, ми все ближче і ближче під'їжджаємо до лінії фронту. Однак, попри це, люди цивільні продовжують там жити. Цікаво, тому що в першому турі явка була доволі високою в порівнянні, наприклад, з тією ж Луганською областю, в якій ми були в першому турі. Однак не відбулося і без скандалу. Ця окружна виборча дільниця виявилася так, що результати, які відправили вже після підрахунку голосів в цьому окрузі, і дані, які були оприлюднені на сайті ЦВК, відрізнялися кардинально протилежно. Тобто результат одного кандидата
був помінений з місцем іншого кандидата, і наразі триває розслідування. Правоохоронні органи відкрили справу, і на цю мить досі немає рішення. Як з нами поділилися своїми враженнями та емоціями від цього факту члени виборчої комісії, то вони досить засмучені та деморалізовані через такий результат, тому що люди, по-перше, голосують вперше за останні 9 років за президента країни, і вони дуже хотіли, щоб ці вибори відбулися попри війну. Однак результат, який врешті-решт виявився, вони були ним незадоволені та розчаровані. Не тільки тому, що їхній кандидат, за якого більшість у першому турі проголосувала в цьому регіоні, але й через те, що фактично їх обманули. Так. Але справедливість становить суд. Ми вже їдемо вулицею, яка раніше називалася Ленінська. Прапор український за будинком. І фактично за цим териконом, який вже з нього можна бачити позиції проросійських гібридних сил. Як до того нам сказали члени виборчої комісії, що на цій вулиці багато хат, але більшість з них залишені і тільки поодинокі люди залишились тут жити. От ми бачимо, наприклад, розбиті хати, десь взагалі немає даху, абсолютно пусто всередині. І поряд вибілена хатка з городом. І наступно знов забитими вікнами. Да, далі немає. Ось тут однозначно обстріл цей будинок навіть старості.